До Кубку світу готова. Стан здоров'я тріумфаторки Олімпійських ігор у Сочі, біатлоністки Олени Підгрушної міжсезоння добряче напружив вболівальників, тренерів та й саму спортсменку. Організм капітана збірної України дав збій, тому тренерам довелося коригувати плани її підготовки. Сьогодні зі здоров'ям Олени все добре, до бою готова, каже олімпійська чемпіонка. Однак, попри традицію добре виступати на стартових етапах, Підгрушна планує вийти на пік форми вже у лютому, перед Олімпіадою в Пхьончхані. Насправді все в порядку, якраз той період, коли я поїхала зі збору перепровірити, тому що були різні підозри, ми боялися, щоб нічого складного, нічого серйозного не було. Навпаки, підтвердили абсолютне здоров'я і, відповідно, потрібно було зробити лише чуть-чуть корекцію в тренувальному процесі, відпочити, і я назад повернулася, ніяких проблем з диханням зараз немає, слава Богу, спокійно бігаю, роблю все, всі навантаження, все, що потрібно від мене, все в порядку. Позаду наболіло питання, пов'язане з новою рухівкою. Підгрушною, як і всієї жіночої команди, тепер новенькі рушниці та набої. На останньому зборі дівчата успішно протестували нові гвинтівки. Залишилося лише влучно стріляти. Місяць-півтора цим питанням дуже глобально всі займалися, і вже на сьогоднішній день, я не знаю, як хлопців, але дівчат у нас розписані вже ці нові гвинтівки. 16 стволів, їх всіх відстрілювали, їх ми розбирали, грубо говоря, чоловіча команда, жіноча команда, є спринтерські стволи, є товстіші, тяжкі, легкі, це все розподілялось, хто що стріляв, вибиралися краще. Наразі українські біатлоністи насолоджуються останніми днями перебування на батьківщині. За тиждень збірна вирушає на останній тренувальний збір до норвежського Шушена, адже звідси підкорювати Естерсон, де в кінці листопаду традиційно розпочинаються світові перегони. Про підготовку наших біатлоністів до сезону читайте в нашому новому проєкті UA Біатлон у Фейсбуці, а згодом і на оновленому сайті UA Першого.